Телеканал КРТ представляє. Отже, панове, як ви гадаєте, закриття метро під час карантину було виправданим чи ні, пане Олександре? Я вважаю, що государство в цілому не готове було. Ну, це не то, як таким визовом, але це один із них. Він дійсно серйозний, нестандартний. Такого ніколи не було в нашій країні та й взагалі в світі. І, ну, реально, страна не готова дать отпор. А когда страна не готова дать отпор, то такие варианты, как закрытие метро, кажутся логичным. Потому что если бы, допустим, у Киева или у Министерства здравоохранения была возможность поставить на входе метро соответствующие там, дезинфицирующие установки, осуществить определенный контроль, сделать это так, как сделали, например, в Народной Республике Китай, тогда можно было эксплуатировать метро. Выше уровня, а вот на сегодняшний, вот в нашей ситуации, конечно, с моей точки зрения, это была вынужденная мера. Хотя в целом я должен сказать, что, конечно, мы плохо сработали в части противодействия коронавирусу. Особенно нечестно поступила власть по отношению к нашим работникам здравоохранения, которые в большинстве случаев заболели. Все, дякуємо вам. Час вичерпано. Пан Олександр, будь ласка, ваша відповідь. Є така організація, Всесвітня організація охорони здоров'я. Тобто вона видає рекомендації, що треба робити з громадським транспортом. Вона дає директиви з погляду на той досвід, який відбувався в країнах, в яких вже пройшла тяжка фаза коронавірусу. Тому я вважаю, що необхідно було в той момент припинити пересування будь-якого транспорту. Але однозначно, якщо ми закривали станції метрополітену, і Кличко це зробив невчасно, він зробив це пізно, і потім пізно відкрив метро, коли вже можна було з певними запобіжниками все-таки дати можливість киянам працювати. Тому що у нас був такий випадок, коли людям вже треба було їхати працювати,